9 на годинниках. Я рада вітати всіх, хто зустрічає цей день разом з Інтером. Мене звати Юлія Шпачинська. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини країни та світу. Терористи на Сході активно б'ють по позиціях українських військ. Не припиняється стрілянина поблизу Дебальцевого. Потужні обстріли не вщухали там і вночі. Вибухи лунали у Мар'їнському та Ясинуватському районах. Бойові зіткнення сталися і в Петрівському та Кримському районах на Луганщині. Серед українських військових є постраждалі. Їхня кількість уточнюється, повідомляють у штабі АТО. Більше новин із передової дивіться у нашому сюжеті. Ані на день не припиняється стрілянина на ділянці фронту поблизу Дебальцевого. Військові розповіли, напередодні кілька снарядів вибухнуло в житлових кварталах міста. Поранених і загиблих немає. Еще стреляют, какие нападения, как они часто? В основном это грады и артиллерия с России. То есть в основном точные удары по блокпостам, по людям, ну и вообще даже иногда мажут и получается попадает в город и разрушает город. У відповідь бійці не стріляють, їм заборонено використовувати важке озброєння, а стрілецьку зброю можна застосовувати тільки з метою самооборони. Тоді як часто розвідники і диверсанти бойовиків підбираються зовсім близько до наших блокпостів у передмісті Дебальцевого, тому військові періодично цілять по лісосмугах навколо своїх позицій. Кожні дві години проводимо прострілку, нічний час для запобігання проникнення диверсантів, розвідників і спостерігачів. И корректировальники, так можно сказать. Что вы стреляете? Ну, стрелецкая зброя, легкая стрелецкая зброя. Автоматы, пулеметы и все. На передовій українські бійці отримали нову зброю, тільки зроблена вона ще в радянські часи. Наприклад, кулемет 74-го року. 40 років зброя лежала на складах і ось тепер згодилася. Військові зараз займаються пристрілюванням. Зброя не нова, ще радянська. Але в хорошому состоянии, новенька зі складів, працює безвідказно. Солдати потроху готуються і до холодів, запасаються противірусними препаратами і теплими речами. Ось приїхала вантажівка із взуттям і зимовими штанами. Але якість екіпіровки, виданої армійським керівництвом, розчаровує бійців. Пошучу тут кирза, вона жорстка, вони часто можуть натирати ноги, ось ці міста слабі, вони рвуться дуже. Тобто вони, ну, при хорошому такому, знаєте, їх використання, експлуатації, ну, може бути там місяць. Це ще найбільший такий великий флот. І про Донецький аеропорт. Там стріляють менш інтенсивно, ніж у попередні дні. Українські військові продовжують контролювати термінали та злітно-посадкову смугу. За минулу добу бойовики 4 рази в день обстріляли позицію українських військовослужбовців на території Донецького аеродрому, використовували при цьому стрілецьку зброю та РПГ. Вночі також було зафіксовано 2 обстріли позицій українських військовослужбовців. За наслідками обстрілів втрат серед українських військовослужбовців немає. А на Луганщині активні бої точаться в районі Смілого і Первомайська. Під вогнем опинилися військові із 31-го блокпоста. Бійці Нацгвардії розповіли, тут активно застосовують важке озброєння. Нас почали бомбити десь мінометами, гаубицями. Навіть всі ще не прокинулись. Хто був на посту, то зразу сповістили всіх і всі збігли в укриття. Через бойові дії постраждали мирні жителі. Залп града накрив селище Гірське. Ракети розривалися прямо на вулицях. Один із снарядів влетів у двір і зруйнував сарай. Люди, які живуть у будинку, кажуть, коли почули перші вибухи, хотіли сховатися в підвалі саме цього сараю, але забарилися. Це їх і врятувало. Це мій, типу, двір. І жена дзвонить в істерики, розумієте? Це я не знаю. У них зараз шок. А жена в це час в домі знаходилася? Ну, хотіли в підвал, ну, як-то сработало у мене шесте чувство, закинула малого в коридор і впала сама на нього. Та вони тримаються як можуть. Бійці кажуть, що з моральним духом у них все гаразд. Адже за їхніми спинами рідні люди і домівки, які вони зараз захищають. Своїм рідні привіт передати, рідним, друзям, знайомим і всім, хто мене знає, і всій Україні. Привіт. Слава Україні! А по інший бік фронту серед терористів знову спалахнув конфлікт. В інтернеті з'явилася зйомка з камер відеоспостереження. На цих кадрах одна банда бойовиків б'є інше угруповання. Під гарячу руку потрапили й звичайні перехожі. Що не поділили терористи, точно невідомо. Ольга Сас, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал Інтер.
СБУ знешкодила групу диверсантів, яка готувала теракти у Маріуполі. Злочинці збиралися влаштувати серію вибухів біля адмінбудівель міста та у велелюдних місцях. Під час затримання у бойовиків вилучили зброю і карти Донецької області та Маріуполя. На них позначено позиції та блокпости української армії, а також місця, де злочинці вже вчинили теракти у червні. Очільника групи на прізвисько Шумахер контррозвідка СБУ затримала ще у суботу. У передмісті Маріуполя зранку порівняно тихо, прилеглі села бойовики не обстрілювали і вночі, а напередодні терористи вели артилерійський вогонь по позиціях українських військових біля селища Талаківка. Є постраждалі. Більше про події на півдні Донеччини дивіться у наступному сюжеті. За 20 кілометрів на схід від Маріуполя навколо позицій українських військових напередодні кружляли безпілотники терористів. Потім у районі селища Водне почався бій. Спочатку бойовики воювали один з одним. А ближче до обіду під обстрілом вже були й українські військові, і житловий масив, що у сусідньому селищі. І відкрили вогонь спочатку зі ствольної артилерії, а потім з використанням РСЗВ «Град» по позиціях військовослужбовців української армії в районі населеного пункту Талаківка. Нам вдалося телефоном зв'язатися з військовими, які були на лінії вогню. Ось що вони нам розповіли. Почала робота тяжова артилерія, потім залп із градів, 200 і 200. ДНР зі сторони октября лупили. Пізніше в штабі АТО повідомили, внаслідок стрілянини загинув український офіцер. Ще один кадровий військовий зараз у важкому стані і контрактник отримав травми середньої тяжкості. Окрім них, у реанімації Маріупольської лікарні швидкої допомоги перебуває важко поранений український боєць. Минулої ночі за його життя боролися і цивільні, і військові медики. В процесі операції прийшлося визвати воєнних хірургів сосудистих, встановити прохідність артерії для того, щоб спасти ногу. Бойцу нога спасена. А в самому Маріуполі ситуація наразі залишається спокійною. Іноді чути залпи. Це звуки обстрілів із сусідніх селищ. Ольга Сас, Людмила Горбач, телеканал «Інтер». Сьогодні вночі у Брюсселі пройшли газові переговори в форматі Україна-Росія-ЄС. Протягом майже 10 годин сторони намагалися домовитися про постачання Україні російського блакитного палива у зимовий період. Однак жодного документа так і не підписали. Роботу продовжують сьогодні ввечері. За словами міністра енергетики Росії Олександра Новака, до підписання готують три документи. Основні параметри, які ляжуть в їхню основу, нібито вже узгоджені. Тим часом Євросоюз погрожує припинити реверсні поставки газу, якщо Київ не домовиться із Москвою. Про це напередодні заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, ЄС побоюється, що через конфлікт з Росією, з Україною, під загрозою опиниться транзит російського газу у саму Європу. Якщо це станеться, то країни ЄС будуть використовувати газові запаси, аби забезпечити теплом своїх людей. Відповідно, на реверс до України просто нічого не лишиться, підкреслила канцлер Німеччини. Ввечері у столиці палав найстаріший кінотеатр міста Жовтень. Свідки кажуть, під час сеансу невідомі на задніх рядах підпалили чи то фаєр, чи то димову шашку. На той момент у залі було близько 60 глядачів. Вогонь почав швидко поширюватися приміщенням, люди покинули залу, постраждалих немає. Гасити вогонь прибули 22 пожежні машини. З полум'ям боролися 4 години, за фактом займання відкрили кримінальне провадження. Огонь поднялся между сидений и очень быстро разгорелся, буквально доставал уже сразу через несколько секунд до потолка. Вот. Там через какую-то минуту нашли наконец-то первый огнетушитель. Молодой человек попытался начать тушить, но вторым уже не воспользовались, потому что пламя начало обдавать уже очень сильно. Площадь 300 квадратных метров возгорания. По поводу причин и обстоятельств возникновения пожара ничего сказать пока что нельзя. Нагадаємо, 4 грудня 2013 року у господарському суді Києва було подано позов про виселення кінотеатру «Жовтень» з приміщення. Ініціатор позову – Київрада, а саме Департамент комунальної власності Києва. Там вважають, що орендарі безпідставно користуються майном громади. Натомість орендарі, а це товариство з обмеженою відповідальністю, твердять, що їх просто хочуть виселити з будівлі. Суд у цій справі розпочнеться у лютому. Мер Києва Віталій Кличко, який прибув на місце пожежі, заявив, що не дозволить відібрати «Жовтень», який став уже символом інтелектуального кіно у столичних глядачів.
Центрвиборчкому залишилося підрахувати менше 1% голосів виборців. Результати незмінні. До Ради проходить 6 політичних партій. Народний фронт, який набирає трохи більше 22% голосів. Блок Петра Порошенка, він має на 0,5% менше. Об'єднання «Самопоміч» майже 11%. Опозиційний блок – 9%. Радикальна партія – 7%. Та «Батьківщина» – 5% голосів. ЦВК уже прийняла документи від 40 окружних комісій. Це п'ята частина від усіх окружкомів. Решту там чекають уже сьогодні. Якою буде нова коаліція в парламенті – це головне питання на політичному фронті. Новообрані депутати намагаються домовитись між собою, готують вигідні пропозиції для колег по Верховній Раді. Про що торгуються у парламенті та які результати – дивіться у наступному матеріалі. На третій день розмов про коаліцію з'явилася вона, та сама угода. Показали одразу два тексти – блок Петра Порошенка і Народний фронт. 48 сторінок – це коаліційна угода від блоку Петра Порошенка. Переважно тут закони і реформи першочергові. Про саму коаліцію пишуть, вона відкрита для кого завгодно, але за згодою інших. І вийти з неї мовчки не вийде. Попередити потрібно хоча б за 10 днів, і той, хто вийшов, ризикує залишитися без свого міністра. Його негайно ж може звільнити Рада. Якщо Кабмін порушить угоду, його відправлять у відставку. І депутати зобов'язуються це забезпечити. А щоб міністри не розслаблялися, щомісяця увесь Кабмін чекають біля трибуни зі звітом. У Яценюка угода скромніша, всього на 2,5 сторінки. Здебільшого про Кабмін і міністрів пропонують, щоб кандидатів висували партії. Далі претендентів чекають двогодинні публічні слухання із презентацією реформ. Але вибирати все одно буде парламент за своїми політичними інтересами. Поки ж спільного у двох угодах те, що бачити на своїй лаві хочуть «Батьківщину», «Самопоміч» і радикальну партію Ляшка. Але тепер у партії головна боротьба за право першої ночі. Чию угоду підпишуть? Кожен ковдру тягне на себе. Політична партія «Народний фронт», яка посіла перше місце на цих парламентських виборах, зобов'язана розпочати процес формування коаліції. Якщо коаліція не сформовується на цих принципах, то це абсолютно нормально. Інша партія бере на себе процес формування коаліції, і тоді в країні буде інший прем'єр-міністр. Блок Петра Порошенка, наша команда, по попереднім розрахункам отримає найбільшу фракцію в парламенті. Я мову веду за багатомандатні округа і одномандатні округа. Мова йде про наших мажоритарних кандидатів. За кількістю голосів ми лідируємо, оскільки я переконаний у тому, що на вибори ходять не проценти, на вибори ходять люди. Майбутня фракція партії блоку Петра Порошенка складає десь від 120 там, до 125 депутатів, і частина ще самовисуванців може до неї приєднатися, в той час як фракція Народного фронту десь орієнтовно 80 депутатів. Тобто фізично президентська фракція більша. І, звичайно, це дає підстави для якихось підкулуарних ігор. Яценюк може спробувати створити коаліцію під себе, президент – коаліцію під себе. Про квоти ніби всі мовчать і всі розуміють, за кожне крісло – битва, а за деякі – ціла війна. Представники Народного фронту мають і прем'єр-міністра, і спікера. Отут от питання, скажімо, чи вдасться їм зберегти за собою спікера. Знак питання, так? Тому що радше за все ні. Силовий блок – це дуже важливий ресурс. На жаль, Кабінет міністрів за ці півроку, які він працює, не показав свою ефективність хоча б в якомусь одному напрямку. Насправді, жодної реформи не те, що не проведено, навіть не розпочато. Політтехнологи намалювали гарну картинку. Наше головне завдання на сьогодні – зробити все для того, щоб ми все-таки досягли консенсусу при укладенні коаліційної угоди, а не компромісу. На коаліційні пропозиції відповіли тільки в «Батьківщині» одразу із застереженням. Їм не треба міністерських крісел. Їм і не пропонують. Нам спільними зусиллями треба створити єдину коаліційну угоду, яка врахує всі пропозиції всіх команд. В «Самопомочі» мовчать, подейкують, їхньому лідеру пропонують крісло віце-прем'єра. Торги тривають. Олександра Казакова, Катерина Лисенко, Алла Матюшок, телеканал «Інтер».
З Луганської області до Харківської вивезли перших ув'язнених. Жінки з червонопартизанської колонії, це за 100 метрів від російського кордону, понад місяць жили під обстрілами і ховалися у підвалах. Тюремники довго не могли домовитися про коридор для безпечного вивозу людей. Проте нарешті бойовики відпустили жінок. Спочатку їх відвезли у СІЗО, у Старобільську, а днями доправили до Харкова. Докладніше дивіться у сюжеті. Христина займається звичною для себе справою – шиє камуфляж для військових. Вона – швачка, хоча останнім часом голку до рук майже набрала. Не до того було. Прийшли ополченці на границю, потім прийшла Нацгвардія. І почали вони воювати між собою, звісно, на нашій території. Наш начальник нас спасав, водив в бомбоубежище. 170 ув'язнених колонії ховалися у бомбосховищі з червня. Увесь цей час начальник виправного закладу намагався домовитися з терористами про коридор, щоб вивезти жінок у безпечне місце. Дуже-дуже сильно стріляли. Танки, гради, ну, вся тяжела техніка. І самоліти теж вивозили. Ну, і поки прикатилась тишина, нас погрузив в автобуси і перевез на Луганське село. Перші тюремники знехтували правилами безпеки. Везли жінок не в автозаках, а в звичайних автобусах, аби швидше. Тепер вони відбуватимуть покарання у Качанівській колонії. Щоправда, блок Юлії Тимошенко, яка теж тут побувала, не дістанеться нікому. Він досі опечатаний, але місця і так вистачає. Після недавньої амністії колонія заповнена лише наполовину. Проблема была немножко психологически в том плане, что вот они переживали, что их плохо, ну, как бы воспримут здесь. Вот. Ну, все наши осужденные очень хорошо к ним отнеслись. Верхней одежды не было ни у кого. Вот 171 человек, все без верхней одежды были. Вот. И девчата начали сами там давать свои свитера. Жінки хоч і обжилися на Харківщині, однак мріють повернутися. Ледь не всі вони з Луганщини. Там залишилися батьки і діти, з якими майже немає зв'язку. А в колонії кажуть, якщо буде потреби, приймуть інших ув'язнів-біженців. Лідія Калініна, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Понад 300 студентів-іноземців, які навчалися у Луганському університеті, переїхали до Ужгорода. Місцевий виш прийняв їх у стислий термін. Викладачі змушені були складати іспит з англійської, шукати підручники та методичні матеріали іноземною мовою. Більшість іноземців навчається на медичному факультеті Ужгородського університету. 20-річний Келвін приїхав до України аж із Нігерії. 2 роки вчився в Луганську. У Луганську ситуація загострилася, була критичною, небезпечною для нас, була загроза життю. Тож я вирішив продовжити навчання в іншому місті. Студенти обрали Ужгород, аж за 2000 кілометрів від Луганська, подалі від воєнних дій. Університет погодився прийняти їх на навчання. Однак пільговим житлом у гуртожитку не забезпечив. Кімнати розподілили ще влітку до приїзду іноземців. Студенти винаймають квартири, поки не нарікають. Мені здесь дуже подобається люди. Ніякої такої плохої відношення нету. Всі люди із хороші відношення. Я сам хотів такої учитися в Україні, тому що в Україні зараз медицинська учоба – це дуже популярна і хороша. На навчання у місто приїхали понад 300 студентів із екзотичних країн. Основний контингент студентів – це студенти із Індії, також є декілька студентів із Бангладеш, потім студент із Єгипту, Гани, Нігерії, Камеруну та Мальдівів. Заняття проводять англійською мовою викладачі у стислі терміни. Буквально за місяць перекладали лекції, методичні матеріали, підтягували мову. Викладачі вірять, приїзд іноземних студентів підніме рейтинг університету і покращить умови навчання. З одного боку, це є збільшення потенціалу для власного росту. Є певні надбавки до зарплати. І третій плюс, який ми лише чекаємо, це те, що зароблені гроші університет буде надалі вкладувати в наші лабораторії, в наше навіть приміщення. Такої кількості студентів з-за кордону тут не очікували, але викладачі запевняють, що впораються. Альона Завора, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Ужгород. Я зичу вам мирного дня. Чекатиму на вас у цій студії завтра о 7 ранку. А більше новин розповість Ольга Бондарчук вже о півдні. Бережіть себе. Thank you.